Коли я приїхав сюди, мені було некомфортно носити будь-що, що могло б ідентифікувати мене як члена Червоного Хреста. Важко уявити іншу організацію в Україні, яку б так сильно критикували. Можливо, з вами можна порівняти лише ООН та ОБСЄ. Люди часто досить гостро реагували на нас. Для мене це було новим і незвичним. Зазвичай люди нас цінують. Чи вам коли-небудь надавали доступ до Оленівки протягом цих років? І чи є якийсь прогрес у цьому питанні? На той момент у нас були команди, готові на іншому боці, щоб відвідати цю виправну колонію. Насправді, одна з моїх дуже близьких колег тут у Києві була частиною тієї команди. Вона буквально сиділа в ландкрузері, в касці, бронежилеті, готова до візиту в цю колонію. Пане Еглін, дякуємо, що погодилися на цю розмову. Це наше перше інтерв'ю з головою Міжнародного комітету Червоного Хреста і, можливо, одне з ваших останніх, адже ви незабаром завершите свою каденцію. Так, дякую за цю нагоду, за можливість провести цю розмову. Справді, останні 2,5 роки в Україні були дуже важкими, але я вважаю, що ми досягли багато. Значно покращилися, не зважаючи на все ще наявні недоліки, труднощі та страждання, які досі переживають багато українців через триваючий конфлікт. Якщо озирнутися назад, я працюю в Червоному Хресті понад 30 років. І справді, Україна була одним з непростих завдань. Ми обговоримо багато різних тем і, звісно, про критику, яку отримує ваша організація. Але спершу я хотіла би запитати, ви працювали в багатьох країнах, ви колишній військовий, якщо не помиляюся. Чи в Україні для вас найскладніше працювати? Я громадянин Швейцарії, і як чоловік-швейцарець, я мусив проходити військову службу, коли мені було 20 років. У мене є такий досвід. Це іноді допомагає мені краще розуміти, що таке військова структура. Щодо вашого питання про складність, тут професійно було б і досі є дуже складно говорити. Ми маємо представництво по той бік фронту на території Росії. У нас там делегація, штаб-квартира, і ми маємо справу з усіма цими різними складними процесами. Це часто буває нелегко, виникають численні виклики щодо сприйняття, розуміння і просування деяких наших справ. Водночас є ще одна сторона мого перебування тут – це життя в Києві, яке я вважаю привілеєм, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на нічні атаки. Життя в Києві досить комфортне, дуже комфортне. Я знайшов тут багато друзів, мені тут добре як людини, на відміну від місць, де я був раніше. Це були дуже важкі умови життя, віддалені райони, без зручностей, без комфортних ресторанів і готелей. Ви вже звикли до авіаударів? Ні, до цього не можна звикнути, я так думаю. Це коротка відповідь. Довша відповідь така, особливо, коли я приходжу в офіс вранці і бачу своїх українських колег. Часто вони приходять втомлені, виснажені, бо пережили складну ніч. І це не тільки фізична втома і виснаження, а й психологічне навантаження, яке дуже сильно тисне насамперед на українців, бо країна перебуває під атакою, ваше майбутнє під питанням. Ви не знаєте, чи збережеться ваше життя, ваші сім'ї. Отже, усе ваше майбутнє ніби поставлено під сумнів. Для мене це може сприйматися більш раціонально. Ймовірність того, що я тут, у Києві, постраждаю, досить низька, тож я можу це сприймати більш спокійно і раціонально. Тому особисто на мене воно не сильно впливає. Чи часто ходите в укриття? Ну, я повинен, отак і скажу. Але не можу сказати, як є насправді при моїй команді. Ви сказали, що працюєте в цій організації понад 30 років. Яка була ваша мотивація приєднатися до спільноти Червоного Хреста? Адже це нелегка робота, як морально, так і фізично.
Насправді моя освіта – це аграрні науки та аграрна економіка. Коли я закінчував навчання, я шукав можливості розвиватися далі. І в той час у Швейцарії Міжнародний Червоний Хрест пропонував вакансії для людей з моєю кваліфікацією, щоб спробувати щось нове, щось інше. Для мене це було поєднання мотивацій. Гуманітарна мотивація, в яку я вірив і досі вірю, це ідеї Червоного Хреста, Міжнародного комітету Червоного Хреста про людяність, про роботу у зонах конфлікту. Також мене захоплювала можливість подорожувати по всьому світу, працювати у різних країнах, відкривати для себе нові країни, як зараз я відкриваю Україну. Важко уявити іншу організацію в Україні, яку б так сильно критикували. Можливо, з вами можна порівняти лише ООН та ОБСЄ. Які звинувачення в свою сторону ви зазвичай чуєте? Це був факт, коли я приїхав сюди на початку 2023 року. Я тоді опинився у місці, де нас масово критикують, і ми під тиском. Для мене таке було вперше. Щоб бути дуже конкретним, наприклад, коли я приїхав сюди, мені було некомфортно носити будь-що, що могло б ідентифікувати мене як члена Червоного Хреста. Бо я не хотів провокувати неприємні розмови у потязі чи в ресторані. Це не було фізично небезпечно, але просто неприємно. Люди часто досить гостро реагували на нас. Для мене це було новим і незвичним. Зазвичай люди нас цінують. Те, що сталося з країною в 22-му році, навіть раніше, звичайно, це велика трагедія. Люди страждають, люди шукають відповіді, люди хочуть отримати пояснення, хочуть зрозуміти, що відбувається. Цю частину я розумію. Є емоції, страждання, агонія, яку ми бачимо у громадах, у сім'ях зниклих безвісті. Це справді так. Але ми прийшли сюди з нашими принципами. Можливо, ми не завжди найзрозуміліше це комунікували або позиціонували себе. Через це почали поширюватися багато неправильних уявлень, іноді їх активно підживлювали деякі активісти, особливо стосовно нашого принципу нейтральності. Ми, як окремі люди, не є нейтральними і байдужими. Часто плутають нейтральність з байдужістю. Ми не байдужі до того, що відбувається в цій країні. Не байдужі на наших колег і друзів, які переживають цю ситуацію. Але у нас є чіткий мандат, який нам надала міжнародна спільнота, включно з Україною та Російською Федерацією, відповідно до Женевських конвенцій. Працювати на засадах нейтральності та незалежності. Серед іншого, щоб робити те, що ми інакше не могли б робити, або що не можуть робити інші. Чи часто люди тут у Києві приходять до вашого офісу, щоб протестувати або висловити вам особисто якісь звинувачення? Минулого та позаминулого року біля нашого офісу проходили демонстрації. Вони іноді були дуже гарячими і майже агресивними, словесно агресивними. Та зараз ситуація дещо покращилася. Це нормалізувалося. Нам вдалося встановити більш продуктивні та конструктивні стосунки, і люди краще розуміють нас, де наші межі, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити, де наші обмеження, і що є політичним і поза нашою досяжністю. І яку стратегію ви застосовуєте у таких випадках? Чи виходите ви особисто до людей, які протестують перед вашим офісом? Я кілька разів стояв перед нашим офісом, спілкуючись з родинами. Я провів години, намагаючись налагодити діалог, відповісти на їх запитання. Знову ж таки, бачити страждання, бачити агонію цих людей, переважно жінок. Це зачіпає мене, це болить мені. Я хотів би дати їм більше відповідей, але ми можемо зробити лише стільки, скільки зараз є. Чи могли б ви пояснити для нашої аудиторії, який саме мандат має Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні? Які завдання покладені на вас?
Оскільки це міжнародний збройний конфлікт, у рамках цього застосовуються Женевські конвенції, і це накладає зобов'язання на держави-учасниці конфлікту. Україна, хоче вона того чи ні, з 22-го року є стороною конфлікту. І на неї покладаються відповідні зобов'язання. Ми тут, а Міжнародний комітет Червоного Хреста є охоронцем Женевських конвенцій. Нагадуємо державам про їхні зобов'язання відповідно до цих конвенцій. Ці конвенції одні з найстаріших, які існують, і водночас найбільш широко прийняті міжнародною спільнотою. Тож ідея не в тому, що ми прийшли до Києва, замахали прапором і кажемо, можна це, а цього не можна. Що це означає на практиці? Велика частина нашої роботи пов'язана саме з цими принципами, коли йдеться про військовополонених, бо вони спеціально захищені цими конвенціями. Тут ми тісно співпрацюємо з владою щодо військовополонених та правового поля, а також регулярно відвідуємо військовополонених, яких утримує українська армія. Ми намагаємося робити те саме з російського боку. Намагаємося віддзеркалити все, але наші робочі умови та стосунки досить різняться. Україна та Росія – це зовсім різні країни. І те, що ми можемо або не можемо зробити з російського боку, суттєво відрізняється. Але я тут не для того, щоб порівнювати, де краще, а де гірше. Ми зосереджені на нашій роботі в Україні. Мої колеги в Москві докладають зусиль, щоб застосувати ті самі принципи і робити ту ж саму роботу на користь українських військовополонених з іншого боку. Охорона здоров'я також дуже важлива для нас. Адже ідея Червоного Хреста базується на двох основах. Люди мають права навіть на полі бою, навіть коли вони поранені чи захоплені. Військовослужбовець – це не злочинець, якщо так можна сказати. Військовослужбовець виконує завдання держави в бою. І коли бій закінчився, його взяли в полон, ця людина має певні права. Те ж саме стосується тих, хто поранений на полі бою або внаслідок боїв. Їм мають надати допомогу згідно з ідеями Червоного Хреста. Ми багато робимо в медичній сфері, як у цивільному, так і у військовому секторі, тож ми піклуємося про потреби постраждалого населення, переважно на сході країни, зокрема щодо їхніх щоденних потреб. В Україні зими дуже суворі, і ми досить активно працюємо у напрямку зимової допомоги щодо води, енергії і базової гігієни та харчування. Повернімося до теми військовополонених. Іноді ми чуємо від людей, звільнених з полону, що до них жодного разу не приходили представники Червоного Хреста. І ніхто не запитував про умови їх утримання там. Я хотіла би процитувати колишнього в'язня Кремля, журналіста та правозахисника Максима Буткевича. Якщо Червоний Хрест не виконує або не може виконувати свої завдання, це означає, що йому або бракує мандата, або волі. Міжнародний комітет Червоного Хреста потрібно або посилити, або зробити більш незалежним і менш вразливим до зовнішнього тиску, особливо з боку Російської Федерації. Але вдавати, що змін не потрібно і що все працює належним чином за нинішніх умов, це виглядає лицемірно. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою? У цій цитаті дуже багато змісту. По-перше, щодо твердження, що ми не відвідуємо, а я б поставив це під сумнів. Ми певною мірою впливаємо на Російську Федерацію. Деякі звільнені військовополонені, ймовірно, ніколи не бачили представників Червоного Хреста. Це факт. Я з цим не сперечаюсь. Але інші бачили, інші отримали наші візити. І для деяких ситуація справді покращилася. Ми, як люди, часто маємо схильність зосереджуватись на тому, що не працює, і трохи ігнорувати те, що насправді працює. Тож ситуація не є повністю чорно-білою, мовляв, нічого не відбувається взагалі. Це моя перша відповідь на це. Друга частина, чи працює це? Я би сказав так.
Так, працює, чи ідеально? Ні, зовсім не ідеально. Є багато елементів, які потрібно покращити. Але я б повернув питання таким чином. А яка альтернатива? Я думаю, ми, як міжнародна спільнота, розвивали ці принципи протягом 80 років. Принципи міжнародного гуманітарного права. Вони базуються на ідеї, що навіть під час війни мають існувати певні правила і має бути певна повага до них. Передусім, відповідальність за дотримання конвенцій, за повагу до міжнародного гуманітарного права, за права військових, які лежать на державах, на органах, які утримують цих людей. Це не наша відповідальність. Ми тут, щоб здійснювати моніторинг і нагадувати сторонам про їх зобов'язання. Але ми не маємо примусових механізмів, щоб нав'язати виконання цих норм чи домогтися поваги до них. У нас є лише м'які інструменти. Насамперед, це наша присутність. Нам потрібно бути на місці, щоб вести діалог. Ми маємо дипломатію, переконання, маємо нашу діяльність, таку, яку ми реалізуємо в Україні. Чи можете ви розповісти, як часто російський підрозділ Червоного Хреста контактує з нашими військовополоненими? Now that's a question I cannot really develop in details yet. Here we have to be careful that we don't start from my perspective that you don't Це start to питання, compare яке what we can я do не here можу детально versus what we розкривати. can do Тут on потрібно the бути other side. обережним, If I щоб get не into that, почати порівнювати, що ми можемо робити тут, а що по інший бік. Якщо я вдамся до таких порівнянь, то опинюся в дуже слизькій ситуації і не зможу цього обґрунтувати, бо ми працюємо не на основі взаємності, тобто не за принципом, якщо ви зробите щось добре тут, то й інша сторона має зробити щось хороше там. Ми нагадуємо сторонам про їхні обов'язки. І це, до речі, одна з наших складностей, коли ми спілкуємося з українською владою. Нам кажуть, а що з того боку? Так, усі ми знаємо, що там трапилося, але як щодо цього чоловіка? Я мав чимало таких розмов навіть зі своїми вже дорослими дітьми. Я не можу вам сказати, скільки візитів ми здійснили в Російську Федерацію, але можу сказати, що ми маємо там певні канали, ми ведемо діалог, ми маємо там присутність, і ми робимо все можливе, все від нас залежне, щоб просунути ці питання і добитися того, щоб українські військовополонені отримували належне поводження. Ви згадали про своїх дітей. Чи ставлять вони вам запитання про вашу роботу? Чи порушують певні теми, чи критикують? Звісно, вони багато мене запитують, особливо щодо таких тем, як ти на це дивишся, коли включаються емоції, коли постає питання, що правильно, а що ні. І знову ж таки, як людина, я маю свої чіткі переконання щодо того, що є правильним, а що ні. Як у цьому контексті, так і в інших, де я працював, в Африці, на Близькому Сході. Але як представник Міжнародного комітету Червоного Хреста тут, в Україні, я не можу публічно висловлювати свої особисті переконання щодо того, що є правильним, а що ні. Я можу поділитися з цим у приватній розмові з вами або зі своїми дітьми, але ніколи не зроблю цього у своїй офіційній ролі делегата Червоного Хреста. Як би ви охарактеризували умови роботи російського відділення Червоного Хреста? Тут, в Україні, у нас дуже велика делегація. 800 співробітників, величезний бюджет, і ми ведемо масштабну діяльність, про яку я вже згадував. Ми маємо таку саму ідею, ті ж самі принципи, які хочемо застосувати і на російському боці. Отже, там у нас є теж делегація. Там працює наша команда, яка керується подібним підходом з такими ж цінностями і пріоритетами. Скільки там людей працює? У російській структурі працює близько 200 осіб. Це набагато менше. Але знову ж таки, вплив цього конфлікту значно більший в Україні, тому тут у нас більше роботи.
Як я вже казав, в Україні ми маємо хороші умови для роботи. Це дуже динамічне і орієнтоване на майбутнє суспільство. Тож речі тут відбуваються дуже швидко, і ми досить легко отримуємо відгук на наші дії, на наш розвиток, на наші ініціативи. Росія – це інша країна. Я не хочу надто заглиблюватися в це. Ймовірно, українці знають про це більше навіть, ніж я. Як би ви описали вашу співпрацю з ними? Чи обмінюєтеся ви зазвичай інформацією? Я не займаюся безпосередньо відносинами між російською владою та Червоним Хрестом. Цим займається мій колега в Москві. І я, як вже трохи описував раніше, ситуація відрізняється від тієї, що тут в Україні. Це складно, це виснажливо, це вимагає багато часу, багато лобіювання та діалогу, аби просунутися вперед у вирішенні деяких питань. Отже, ви отримували інформацію. Так. Чи особисто ви відвідували Росію протягом цих років? Ні. Ви взагалі коли-небудь були в Росії? Так, я був. Я відвідував Росію як приватна особа. В ці дні ми вшановуємо пам'ять жертв трагедії в Оленівці, і Україна вимагала відповіді від ООН та Червоного Хреста на цей злочин. На жаль, досі не було проведено належного розслідування, а ООН навіть розпустила групу, яка мала цим займатися. Чи вам коли-небудь надавали доступ до Оленівки протягом цих років? І чи є якийсь прогрес у цьому питанні? Те, що сталося 4 роки тому, перепрошую, майже 4 роки тому, це була жахлива подія. На той момент у нас були команди, готові на іншому боці, щоб відвідати цю виправну колонію. Насправді, одна з моїх дуже близьких колег тут у Києві була частиною тієї команди. Вона буквально сиділа в ландкрузері, в касці, в бронежилетах, готова до Вона буквально сиділа в ландкрузері, в касці, бронежилеті, готова до візиту в цю колонію. Після інциденту? Так, і до, і після, і протягом року ми знову ж таки запитували доступ до цих місць, вели переговори, намагалися переконати владу дозволити нам відвідати, але цього так і не сталося. А потім сталася ця жахлива подія. Ми не були безпосередньо залучені, і нам також не дали доступ одразу після події чи пізніше. І знову ж таки, це не через те, що ми не намагалися. Нам постійно говорять, це ваша провина, ви недостатньо робите. Але я вас запитаю, ми тоді пішли на величезний ризик, щоб розширити межі можливо, щоб добитися цього доступу. І врешті-решт є межа, що ми можемо зробити. Ми гуманітарна організація. Ми також повинні дбати про безпеку нашого персоналу. Нам встановлюють ці обмеження. Це трагедія. Багато людей загинуло. Було докладено багато зусиль, щоб зрозуміти, що ж насправді сталося. Розслідування проводилось ООН, були опубліковані деякі звіти. Я не буду коментувати ці звіти, я не можу вдаватися в деталі щодо того, які саме колонії ми відвідали, а які ні. Але, звісно, кожна колонія по той бік лінії фронту є для нас пріоритетом. Ми просимо доступ. Деякі нам вдалося відвідати, інші ні. На жаль, мушу на цьому зупинитися. Отже, жоден представник Червоного Хреста так і не відвідав Оленівку? Я б не став формулювати це в таких абстрактних термінах. Наші люди були поруч, і в нас були певні канали доступу, але знову ж таки, я не можу надати деталей щодо того, коли саме і скільки разів це було. Але це частина наших запитів. Поговоримо про цифри. Скільки українських громадян офіційно перебувають у російському полоні? Який відсоток з них військовослужбовці, а який цивільні?
Я думаю, ніхто насправді не знає точних цифр, але трохи скажу про систему щодо військовополонених. Вона була створена, яка визначена загальними конвенціями, система звітування. Це означає, що Україна та Росія у 22-му році створили Національні інформаційні бюро. Це органи, які займаються реєстрацією людей, які потрапили в полон. Ці національні інформаційні бюро надсилають інформації до Центрального бюро в Женеві, нашого офісу, спеціально створеного для цієї мети. І через ці органи військовополонені реєструються, потім відбувається обмін інформації, а відповідно сім'ї отримують повідомлення. За цим механізмом понад 14 200 осіб отримали підтвердження, що їх родич дійсно затриманий на іншому боці. Звичайно, ці цифри трохи коливаються, особливо після вчорашнього звільнення та репатріації військовополонених. Є ще одна цифра – кількість зниклих безвісти або загиблих. Ми маємо понад 130 тисяч сімей, які звернулися до нас із запитом про своїх зниклих родичів. І це включає обидві сторони конфлікту. Щоб дати уявлення про масштаб проблеми, це не абсолютна цифра, бо, можливо, деякі запити повторюються або їх більше. Також є обмін листами, понад 18 тисяч, майже 20 тисяч коротких повідомлень, які передавалися між полоненими та їхніми сім'ями. Досить часто це просто такі слова «я живий», «я тут». Але це дуже важливо, наче СМС чи WhatsApp, що дає хоч якусь надію родинам, що їхні близькі живі. Ці сигнали життя надзвичайно важливі. Це цифра, яку часто забувають, коли говорять нам «Червоний Хрест, ви нічого не робите». І як виглядає процедура? Люди приходять до вашого офісу і приносять із собою листи? Існують різні процедури. Деякі люди заповнюють спеціальну форму для пошуку, яка потім вводиться в нашу систему, нашу базу даних, де ми намагаємося зробити збіг. Під час наших візитів ми також збираємо ці короткі повідомлення і відразу надсилаємо їх назад сім'ям. Листи проходять через Національне інформаційне бюро. Ми лише допомагаємо полегшити обмін цими листами. Іноді у цьому беруть участь і інші структури, наприклад, Офіс омбудсмена тут дуже активно залучений до цього процесу. Був також проект, де ми допомагали і були досить активними у відправці посилок для військовополонених. На Різдво минулого року була велика операція з обміну посилками. Це повторилося на Різдво цього року і на Великдень цього року. Знову ж таки, це не змінює речі кардинально, але уявіть собі, якщо ти нічого не отримував, перебуваєш в складних умовах, отримати посилку може бути великим полегшенням для людини з будь-якого боку. Мені цікаво, як ви доставляєте ці листи. Я маю на увазі, що між Україною та Росією немає авіасполучення. Який маршрут? Це відбувається у різні моменти на кордоні, фізично, коли ми зустрічаємося на кордоні. Там і відбувається обмін. Ці посилки останні кілька разів обмінювалися на пунктах пропуску з Білоруссю. Скільки зазвичай часу займає підтвердження, що якась особа перебуває в полоні? Дуже хороше запитання. І воно дуже важливо для багатьох сімей, тому що час іде, а муки залишаються. Отже, знову ж таки, механізми встановлені. Я говорю тут про звичайні механізми Червоного Хреста. Існують також інші механізми приватних ініціатив, телеграм-канали та інші речі. Це додаткові ініціативи та інструменти, які можуть приносити полегшення сім'ям. Я не кажу, що це погано. Звичайно, чим більше інформації, тим краще. Але іноді неправильна інформація може завдати більшої шкоди, ніж користі, якщо вона не підтверджена. Отже, система, з якою ми працюємо, це Національне інформаційне бюро, яке потребує часу, має пройти через систему і проходить приблизно від 4 до 6 місяців, поки інформація про затриманих насправді доходить до сімей. Можемо припустити, що деякі дані приховують, деякі не розголошують.
Також у полоні є частина цивільних, це реальність, але ніхто не має точної цифри. Скільки цивільних і скільки військових входить у ці загальні числа. Але більшість, на мою думку, це військові. A lot of people missing, a lot of people we are dealing with are members of the armed forces. During prisoners of war exchanges, Ukrainian audience frequently notice Під час обмінів полоненими українська аудиторія часто помічає, в якому стані повертаються люди з російського полону і в якому стані повертаються російські військовополонені назад. І деякі кажуть, що наші військовополонені виглядають так, ніби з Аушвіцу. Чи визнає Червоний Хрест цю різницю? Again, that's something I would not like to comment on. Знову ж таки, це те, що я не хотів би коментувати, бо тоді ми потрапляємо в логіку порівнянь. Хто правий, хто не правий, хто хороший, а хто поганий. Це не моя компетенція коментувати тут. Наші зусилля спрямовані на покращення ситуації скрізь, де ми працюємо, де б ми не з'явилися. Чи задоволені ви тим, як Україна поводиться з російськими військовополоненими? Чи відповідає це Женевським конвенціям? І це у тому ж дусі. Я не можу просто сказати так, все добре. Але я не хочу коментувати це так само, як і позитивні моменти, так само, як і іншу сторону. Тому я хотів би уникати суджень про те, хто правий, хто не правий, хто хороший, хто поганий. Єдине, що я можу сказати, як представник МКЧХ, у нас тут в Україні хороші умови для роботи. Good working conditions here in Ukraine. We have improved a lot. And I will leave it at that. А ви особисто відвідували якісь табори в Україні, де утримують таких військовополонених? Я не здійснював повноцінних відвідин, але я брав участь у багатьох конкретних заходах, пов'язаних з тюрмами. Моя діяльність, можу сказати, більше пов'язана з особистою участю. Це робота з сім'ями, з цивільним населенням України, а не з місцями тримання. Однак я одного разу відвідував один табір. Я була трохи здивована, коли дізналася і побачила відео, де військовополонені виготовляють, наприклад, новорічні ялинки в українських таборах. Чи це допустимо з точки зору міжнародного права? Це хороше запитання. Я думаю, що існують чіткі правила та норми щодо полонених, які у них є права, що вони можуть робити, а що не можуть. За умови, що все відбувається гідно, що до людей ставляться з повагою, і їх не змушують робити те, що порушує їхню гідність, бо знову ж таки вони не злочинці, вони частина Збройних сил. Ви також берете участь у репатріації тіл. Чи можемо ми поговорити про динаміку обміну загиблими? Так, це хороший приклад того, що ми намагаємось просувати, і якою має бути наша роль тут, в Україні, а також на російській стороні. Ми посередники, нейтральні фасилітатори, як ми це називаємо. І в сфері загиблих військових, що є дуже сумною і важкою темою, я особисто неодноразово був присутній, коли відбувається обмін тіл. Коли бачиш ці тіла в мішках, і усвідомлюєш, що в кожному такому мішку це особистість, це сім'я, це ціле життя, це трагедія і драма, а їх сотні. Це насправді жорстока реальність цієї війни. Це дуже тяжко спостерігати і бути частиною цього процесу. З іншого боку, як я вже казав раніше, ми працюємо над технічними аспектами цього питання. Ми працюємо з судмедекспертами тут, щоб удосконалити технічну сторону, щоб тіла оброблялися правильно, щоб ідентифікація проходила коректно, щоб із загиблими поводилися гідно. Це теж дуже важливо. Потім тіла повертаються під нашим гуманітарним наглядом, хоча фактично роботу виконують відповідні державні
органи. Ми можемо бачити, що нещодавні події, зокрема переговори в Стамбулі, це обмін полоненими та загиблими військовими, які можуть стати заходами для зміцнення довіри, що, сподіваюся, призведе до чогось більшого. Чи ці цифри рівноцінні? Обидві сторони погодилися дивитися на це по-іншому, повертати тіла відповідно до того, скільки вони їх мають. І знову ж таки, ці цифри ми не публікуємо. Але вони є у координаційному штабі національних сил і доступні публічно. За останній час були повернені тисячі тіл, а також після переговорів у Стамбулі. І знову ж таки, ці цифри не однакові, там немає балансу. Але це не означає, що це відображає реальності на полі бою. Це більше реалії того, скільки тіл можна знайти на полі бою та як рухається лінія фронту. Якщо лінія фронту рухається більше у бік України, це означає, що людські останки залишаються на полі бою в іншій стороні. Тому, ймовірно, більше тіл було знайдено на тій стороні, ніж там, де фронт рухається на захід. Отже, я вважаю позитивним те, що ці питання відокремлені від політики, що вони розглядаються з гуманітарною мотивацією. Скільки часу займає підтвердження особи загиблого солдата? І що ви робите, якщо родина не погоджується з результатами експертизи? Знову ж таки, ця частина процесу дуже залежить від влади тут, в Україні, від судово-медичних органів і від тих, хто завершує ці справи. І цей процес може зайняти чимало часу. Ми також допомагаємо технічно та підтримуємо різні державні структури, щоб пришвидшити цей процес, бо вважаємо важливим для сімей якнайшвидше отримати завершення справи і не чекати місяцями, поки нарешті дізнаються, що їх близька людина дійсно загинула. З цієї точки зору ми вважаємо, що процес має бути максимально швидким. Одночасно, враховуючи потреби держави, зрозуміти, хто це насправді, що сталося, і переконатися, що тіла правильно ідентифіковані, а правильні сім'ї отримали інформацію, щоб не створювати додаткових страждань через неправильну інформацію. Щодо вашого останнього питання, ми не можемо це реально вирішувати. Якщо сім'я сумнівається у результатах, це вже поза нашим впливом. Те, що ми бачимо, це просто агонія і причина, чому так відбувається. Деякі люди просто відмовляються прийняти жахіття, які ця війна спричиняє. Часто це психологічне питання, а це вже стосунки між урядом і людьми, у які ми, як міжнародна організація, не можемо втручатися. Але якщо ви отримуєте підтвердження, ця особа виключається з переліку зниклих безвісти? Ваша організація також працює на окупованих територіях. Де саме ви представлені? Чи можете трохи описати ситуацію там? Як до вас ставляться? Червоний Хрест розгорнув велику операцію у 2014 році після подій, які сталися тоді на Донбасі. Ми відкрили офіси в Луганську та Донецьку і працювали через ці лінії фронту на той час. Тож ми мали офіси вздовж лінії фронту на українській стороні, зокрема в Маріуполі, Харкові та інших містах. Після 2022 року нам вдалося залишити свою присутність у Луганську і Донецьку, хоч і в дуже складних умовах, але ми змогли адаптуватися до цих змін. І для нас важливо було бути там. Це те, що ми називаємо гуманітарним імперативом. Люди в цих районах страждають від цієї війни так само, як і люди тут. Можливо, інакше або в іншому масштабі, але вони теж потерпають від цієї війни. Тож ми намагаємося бути там і реагувати на їхні потреби якомога краще. Тут ми перебуваємо у дуже складній ситуації, тому що, звісно, є точка зору і перспектива з російського боку, і є точка зору і перспектива з українського боку, і ми опиняємося посеред цих різних динамік, де не можемо догодити жодній сторін. Тож ми намагаємося уникати політики, уникаємо визначень щодо того, як саме ці території розглядаються. Яке ставлення у місцевих людей до ваших працівників?
Як і в інших частинах світу, коли ми близькі до людей, коли ми спілкуємося з людьми у селах, установах чи лікарнях, вони цінують нашу роботу. Але коли ми піднімаємося вище, коли йдеться про владу, політичне середовище, це вже інша реальність. Там нам доводиться вести переговори, демонструвати цінність нашої роботи і маневрувати в цих складних обмеженнях, з якими ми стикаємося, щоб зробити все можливе, аби ми могли працювати. Це трохи схоже на наш доступ до в'язниць. Ми хочемо мати доступ до в'язниць, ми хочемо дістатися до найбільш вразливих людей у цих районах. Тож ми докладаємо максимум зусиль, щоб досягти цих цілей. І обмеження, що нам накладаються, це не наші обмеження, а ті, які часто нам нав'язують. Чи справді так складно вести переговори з самопроголошеною владою? Це складно, важко і, безумовно, виклик. Минулого року стався трагічний випадок із вашими співробітниками. Якщо не помиляюся, 3 з них загинули в Донецькій області під час доставки гуманітарної допомоги. Чи можемо ми трохи детальніше обговорити цю трагедію? Чи вдалося щось з'ясувати? Це справді був дуже трагічний день для нас тут, в Україні, 12 вересня минулого року. У той день наша команда була дуже близька до лінії фронту, доставляючи допомогу для зимової підтримки, зокрема твердопаливні матеріали для громад, яким ми намагалися допомогти пережити зиму. Та команда опинилася під обстрілом артилерії. Щодо цього інциденту я не хочу вказувати пальцем і публічно говорити про те, хто правий, а хто винен. Це потрапляє у ту саму логіку, яку я вже описував раніше. Ми тут не щоб виносити судження про те, хто правий, а хто ні. Звісно, це було жахливо. Це наші друзі, наші колеги. Вони загинули, і це глибоко нас зачепило. Для мене особисто це був один з найважчих моментів тут, в Україні. Як особистість, я, звичайно, хочу кричати про це, хочу вказувати винних, але як представник організації ми повинні дуже обережно позиціонувати це публічно. Це був надзвичайно складний момент, адже на нас дуже тиснули, щоб ми висловилися, вказали винних, сказали, хто це зробив, але ми мусили бути обережними. Як з цим поводитися? Це були перші жертви цієї війни з 2014 року серед працівників вашої організації? На жаль, вони не були першими. У 2014 році ми втратили колегу в Донецьку. Також серед наших партнерів головна партнерська організація «Український Червоний Хрест». Вони дуже часто перебувають на передовій, дуже тісно працюють із місцевими громадами. За останні кілька років вони втратили 6 співробітників і волонтерів. І ми також вважаємо їх частиною нашої організації. У 2024 році ви також допомагали в організації зустрічі між українським омбудсменом Дмитром Лубінцем та російською омбудсменкою Тетяною Москальковою. Як пройшла ця зустріч? Вона була ефективною? Для нас це був важливий етап у нашій роботі. Ми прагнемо виконувати роль нейтрального посередника, фасилітатора діалогу. Знову ж таки, ми не миротворці самі по собі. Мир має прийти з політики, але ми можемо допомогти створити умови, які сприятимуть діалогу. Тож це було важливо, навіть якщо зміст зустрічі не був революційним і не змінив ситуацію кардинально. Але це був крок уперед, і ми сподіваємося, що це може розвинутися у щось більше. Тобто зустріч проходила в Білорусі. Яка була атмосфера? Це було на кордоні, безпосередньо на пункті пропуску між Україною та Білоруссю. Здається, називається Кутова. Це був пункт контролю на кордоні, який наразі не функціонує, але його відкрили спеціально для цієї нагоди. Наразі він також використовується для обміну полоненими
і тіл загиблих. Нам вдалося створити певну дружню атмосферу, хоча, може, дружню – це занадто, але принаймні показати, що люди можуть сісти за стіл і поговорити. Було фото, які поширювалися в телеграм-каналах. За головним столом сиділи представники білоруської влади. Вони були фактично господарями зустрічі. Ми ж сиділи напроти одне одного. Російська делегація з командою омбудсмена та моїм колегою з Москви, а з іншого боку українська команда омбудсмена та я з колегами. Ми провели всю обідню частину дня, обговорюючи конкретні питання. Листи, списки, посилки, різні речі. З моєї точки зору, білоруси дуже допомогли, організувавши це місце і надавши можливість для зустрічі. Там був навіть невеликий прийом з їжею, і вони проявили дуже позитивне ставлення. Як ви вважаєте, де проходить межа між нейтральністю та зайняттям позиції у цій війні? Чи можемо ми провести лінію розмежування? Дайте мені подумати над цим. Я думаю, знов ж таки, як я вже казав раніше, нейтральність – це не те, що я, говорячи про себе і багатьох своїх колег у команді, сприймаю як переконання або віру в те, що ми є нейтральними. Ні, ми індивідуальності, ми не нейтральні, у нас є свої ідеї. Але те, що ми щиро віримо, це те, що поняття нейтральності – це дуже корисний інструмент, за допомогою якої ми можемо робити речі, які інакше були б недоступні, за допомогою якого ми можемо досягати того, чого інші не можуть. І знову ж таки, це не є рішенням або чарівною паличкою для всього. Воно має свої недоліки, воно не ідеальне. Чи погоджуєтеся ви з тим, що російсько-українська війна виявила слабкі сторони міжнародних організацій? Я думаю, ця ситуація тут підводить нас до того, що дійсно в цілій системі є недоліки, є прорахунки, я це не заперечую. Але це також дає можливість зрозуміти, де ми можемо покращитись, над чим потрібно попрацювати, де треба розвиватися далі. Проте ми не можемо робити це просто тут і зараз, особливо коли йдеться про багатосторонні інструменти. Нам доводиться змінювати всю систему. Є, наприклад, міжнародна конференція Руху Червоного Хреста, яка відбувається кожні 4 роки. Це те місце, де ми можемо обговорювати різні питання. І Україна дуже активно долучається до цих дебатів. Вони часто наполягають, провокують, і це справедливо. І це корисно, звичайно. Ми любимо дебати. Нам подобається, коли нас викликають на дискусію. Це змушує нас думати, і, сподіваюся, це допоможе нам покращувати речі в довгостроковій перспективі. Які висновки ви зробили після років роботи в Україні? Які думки ви заберете з собою додому, коли залишатимете посаду? Чи маєте ви бачення, як можна покращити ситуацію? Можливо, трохи від себе особисто скажу. Звичайно, я сподіваюся, що скоро в Україні настане мир. І це страждання припиниться. Адже Україна – це така чудова країна з величезним потенціалом. Тож я дуже сподіваюся, що все може рухатися вперед. І ця енергія, яку тут відчуваєш, буде використана конструктивно і з поглядом в майбутнє. Щодо інституційних висновків, які я роблю як старший менеджер, то ми маємо триматися цих принципів. Бо яка альтернатива? Часто мене викликають на дискусію представники високих рівнів влади, які хочуть все змінити одразу. Так, ми можемо щось покращити. Але ми маємо триматися того, що є. Бо поки ніхто не запропонував мені хорошої альтернативи, щоб відкинути те, за що ми стоїмо, і натомість отримати щось краще, що працюватиме. Ніхто з цим не приходив. Тож для мене важливо відстоювати ці базові принципи і просувати їх, бо вони, врешті-решт, дуже базові. Ми хочемо поваги до вразливих, поваги до тих, хто вже не є частиною конфлікту, поваги до літніх, до жінок, до поранених.
Сьогодні ми також все більше рухаємося в кіберпростір, навіть до штучного інтелекту. Це нові виміри, які будуть з нами ще деякий час, і ми маємо розглядати, що це означає для міжнародного гуманітарного права, що це означає для країн, які залучаються до війни. Ми маємо розвиватися в цих напрямках. Це не залишиться статичним. Дивитися вперед і вдосконалювати ці аспекти. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую за цю цікаву дискусію та за хороші запитання. Дуже дякую.